Любов Чигринська, психофізіолог, знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Ми раді вітати нашу ранкову гостю у нашій студії. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні поговоримо про насилля та про те, що робити, якщо у родині жінці загрожує небезпека. Тож, я думаю, в першу чергу варто повідомити нашим глядачам про те, що ж таке взагалі насилля і що можна вважати насиллям. Ну, взагалі, кожна людина, вона є сама по собі цінністю, тому що вона вже жива. І нікому це доводити вона не повинна. Проте, чомусь, на жаль, ми до цього часу живемо в ситуації, коли насилля нас супроводжує дуже часто. Насилля буває фізичне, це рукоприкладство, це побої, це будь-які дії стосовно пригнічення здоров'я людини, її честі, гідності, що, в свою чергу, може призвести не лише до каліцтва, але і в тяжких таких випадках до смерті. Насилля буває психологічне, це переслідування, це залякування людини. І серед таких жертв дуже високий рівень суїцидів. Насилля буває матеріальне, це навмисне лишення якогось члена сім'ї, їжі, одягу, житла, що в свою чергу також може призвести до погіршення здоров'я або там до якихось таких от уже летальних випадків. І насилля буває сексуальне, це посягання на недоторканність іншої людини або якісь будь-які дії сексуального характеру стосовно неповнолітнього. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про фізичне насилля та про те, як воно впливає на жінку. Тож, хочеться дізнатись про те, що робити, коли ти розумієш, що дійшов до такої точки, що проти тебе використовується фізичне насилля. Ну, взагалі, насилля, воно чому якби в нас взагалі відбувається і чому воно все ж таки прогресує? Тому що наші жінки, вони абсолютно не знають, що в такій ситуації вони повинні робити. Вони абсолютно низько інформовані. Взагалі, навіть якщо запитати жінку, яка живе в ситуації без насильства в сім'ї, то я думаю, що не кожна скаже, що ж в такій ситуації необхідно робити. Наше населення, воно надзвичайно низько інформоване. Отакого алгоритму якогось чіткого виходу з ситуації насилля жінка не знає. Я вже не говорю про те, про знання якихось так своїх конституційних прав. Велику роль в цьому відіграє, безумовно, і релігія наша, тому що наше суспільство, воно є високорелігійне, так, що один чоловік – це там мій хрест на все життя, або якісь такі установки стосовно того, що це моя дружина, я можу робити з нею все, що я хочу. І чомусь такі чоловіки, вони забувають, що дружина – це лише статус, і ні в якому разі це не власність. Або там батько бив маму, значить і я можу, б'є, значить любить. Але побиття ніякого відношення абсолютно до почуттів немає. Також дуже багато є демотиваторів у соціальних мережах, у мережі інтернет, там, де пишуть, що б'є, це певна стаття Карного кодексу України, а не любить. Так, це дійсно так. Чому жінки терплять? Чому відбувається така ситуація, що зараз дійсно всюди кажуть про те, що терпіти не можна? Створено чимало таких закладів, яких допомагають жінкам піти від насильника, який дійсно змушує її терпіти такі речі. Але жінки все одно продовжують тримати цей тягар на собі. Ми стикаємося дуже часто в таких сім'ях з комбінованим насиллям, коли чоловік застосовує не лише грубу фізичну силу, але і основні види насилля, як ми сказали. Якщо в сім'ї такі є діти, то, звичайно, жінка боїться, тому що вона чує погрози, що так, якщо ти підеш від мене, я заберу в тебе дітей. Крім того, розлучення в таких сім'ях, воно є більш складним не лише взагалі з точки зору, так сказати, юридичної, але і з точки зору моральної, тому що ось такі сильні емоції тиранії, вони прив'язують людей набагато більше, ніж якісь такі спокійні стосунки відносно. Ну і крім цього, існує ще такий парадокс, що ось ці такі, значить, чергування періодів насильства, періодів рукоприкладства зі спокоєм, всякі там мольба, чоловік паде на коліна. Жінка чомусь думає, що це там був перший раз, потім був другий раз, він буде останнім. Він виправиться, все буде краще, він більше такого робити не буде.
Останнім він ніколи не буде абсолютно, тому однозначно треба шукати допомогу, вихід з ситуації, ну і цінити себе. Також ми сказали про те, що дійсно регулятором у цих стосунках можуть бути діти, жінки терплять заради того, щоб у дитини був батько, для того, щоб у дитини була родина. Але наскільки впливає вся ця ситуація саме на дітей? І чи варто терпіти для того, щоб у дитини була родина, але з фізичним насиллям у ній? Ну, взагалі, будь-які проблеми з вихованням дитини – це помилки батьків, передусе. Діти, вони є не лише свідками насилля, як ми вже говорили, вони є, безумовно, і учасниками цього насилля також. І досить часто активними учасниками, тому що бувається, чому ми говоримо взагалі, що жінки? Тому що 85% серед тих, хто з насиллям цим стикнувся, це жінки. Буває таке, що жінки прикриваються дитиною, буває таке, що чоловік, який виступає тираном, він маніпулює також дитиною, особливо, якщо це хлопчик. І тому, безумовно, в таких дітей ми спостерігаємо, на жаль, емоційні розлади, психосоматичні розлади у вигляді заїкання, у вигляді енурезу, у вигляді нічних жахіть, безпричинного нічного плачу, болей в животі, які не підтверджені соматичною якоюсь там проблемою. Безумовно, такі діти, коли вони зростають ось в такій ситуації, вони є надзвичайно податливими. Ось це таке поняття «безпека і небезпека» у них порушене. І в майбутньому це призводить до того, що вони частіше є жертвами педофілів, ніж діти, які зростають у нормальній сім'ї. Вони вважають, що насилля – це норма. Звичайно. І такі хлопчики, вони приміряють на себе поведінку батька. І, як правило, в майбутньому стають агресорами стосовно власної сім'ї. А дівчатка, які виростають в такій сім'ї, вони є, безумовно, жертвами. Безумовно, що терпіти не можна ні в якому разі, але що ж робити, якщо дійсно жінка розуміє, що ситуація дійшла до критичної точки, що більше терпіти вона не може, що робити у цій ситуації? Ну, перше, що потрібно зробити, це, звичайно, усвідомити факт самого насильства. Ось, і, звичайно, в такому разі необхідно жінці залучитися підтримкою своїх рідних, своїх знайомих. Якщо це зробити неможливо, то є соціальні служби, є кризові центри, громадські організації, негромадські об'єднання, які безкоштовно допомогу нададуть. Є навіть телефон гарячої лінії, який може проконсультувати, що робити в такій ситуації, куди звернутися. Коли жінка усвідомила факт насилля, то, звичайно, є вже якісь такі варіанти. Може це бути терапія обох партнерів, це може бути примусове лікування тирана, але, на жаль, в таких ситуаціях більше, ніж в половини випадків розходитися – це, на жаль, такий самий якби ефективний спосіб. Мають всі оці рукоприкладства і побої бути зафіксовані, тому необхідно викликати поліцію, не чекати абсолютно, коли це все дійде до того, що чоловік вас вб'є колись. І таке, на жаль, ми зустрічаємо досить часто. Не потрібно ні в якому разі мовчати, тому що досить часто таке буває так, що знають про побиття лише сусіди, які чують, а родина, сім'я, вони... Дуже часто жінки кажуть, що їм соромно зізнатися, що у їх родині дійсно така ситуація складається. Безумовно, тому що ось таке насильство, яке підкріплено, звичайно, якимись такими негативно забарвленими словами, воно призводить до руйнування, ну, так сказати, морального стану жінки, до руйнування її психоемоційного стану. І таке ядро особистості, воно під впливом такої ситуації розпадається дуже часто. Такій жінці необхідно уникати конфліктів на кухні або в ванній кімнаті, тому що це місце, де знаходиться дуже багато ріжучих предметів. І ці... загрожувати життю. Так, там такий ризик травматизму, він є підвищеним. Ну і, звичайно, досить часто родичі, на жаль, вони кажуть, що от ти сама його спровокувала. На жаль, це зовсім не так. Незалежно від того, є провокація, але немає застосовувати фізичну силу, принижувати честь і гідність іншої людини, незалежно від того, жінка це чи чоловік, ніхто не має права. Ну і, звичайно, необхідно бути дуже холодною в цій ситуації і сильною, тому що, незважаючи на ситуацію, яка склалася, вихід з неї є завжди. А ось такий ваш вихід, він може стати мотивацією і прикладом для тих, хто досі у біді.
Я хочу зараз, щоб ми повідомили для наших телеглядачів, які переглядають зараз нашу програму, можливо, певний алгоритм, як захистити себе, що робити у такій кризовій ситуації, коли вам загрожує небезпека у вашій родині, і на що варто звернути увагу. В першу чергу необхідно викликати поліцію для того, щоб вони цей факт насилля зафіксували. Тому що у суді потім це буде доказами стосовно того, що ви дійсно є жертвою. Крім цього, необхідно звертатися на телефон гарячої лінії, необхідно звертатися в соціальні служби в вашому районі. Їх є зараз дуже багато, вони є в інтернеті. Якщо комусь буде необхідно, то вони звернуться до нас особисто, і ми таку інформацію надамо. І крім того, необхідно бути впевненими в тому, що все обов'язково вийде, тому що ось така якість життя, вона абсолютно не для вас. Дякуємо вам за те, що сьогодні повідомили нашим телеглядачкам про те, що життя має бути яскравим, життя має бути без погрози до вашого життя, до вашої безпеки.